лікарні із травмою голови на 15-річну школярку впало дерево. Нещасний випадок стався посеред білого дня на вулиці Городоцькій. Дівчину госпіталізували із діагнозом струс мозку. Як вона себе почуває та хто понесе відповідальність за падіння аварійного дерева – далі у випуску. 15-річна Марія Анна йшла зі школи на тренування. Та сталося нещастя. На дівчину зненацька впало дерево. Від шоку вона ще не до кінця отямилася. Зізнається, найбільше боялася, що їй ніхто не допоможе. Був сильний вітер, і зразу я опинялась перед деревом. На мене дерево впало. Людей взагалі нікого не було, тільки одна поштильонка йшла. Я крикнула: «Допоможіть мені вилізти з того дерева». Із діагнозом струс мозку дівчині доведеться пролежати на лікарняному ліжку ще близько тижня. Медики кажуть, школярці пощастило, адже наслідки могли бути набагато гіршими. Падіння дерева спричинило їй пошкодження м'яких тканин голови. Вона була доставлена в нашу лікарню, також в нашій лікарні оглянута нашим дитячим нейрохірургом. У Франківській райадміністрації запевняють, вони контролюють кожну рослину у господарстві. Тож причиною нещасного випадку був сильний порив вітру та слабке коріння, яке не вдалося вчасно діагностувати, переконують посадовці. Нічого не показано те, що дерево буде падати. Прикоренева і стовбур сам був здоровий, звернень ні одного на даний об'єкт, будемо називати його, не було ні від мешканців, при обстеженні також нічого не було виявлено. Наразі розслідування цієї справи під контролем правоохоронців. Працівники ж райадміністрації своєї провини не визнають, списуючи усе на форс-мажорні природні умови. Та їхні відмовки дівчині здоров'я не повернуть. Наталя Галецька, Тарас Філь, «Правда тут».